У Мукачеві пройшов вже третій традиційний турнір, присвячений річниці бокс-клубу товариства «Ромспорт». Цей клуб заснували 3 роки назад. І, значить, заснував його колишній ученик, який, значить, виступав, був чемпіоном України, кандидатом у майстри спорту. Значить, він виступав і на чемпіонатах України, і на багатьох міжнародних всеукраїнських турнірах «ФЕКа Южна». Карло Горват, який у цей день отримав чимало нагород за свої досягнення у розвитку ромської громади, каже, що бачив необхідність забрати дітей з вулиці. Ну, ми виділи нужду дітям, бо ніхто не займається з ним. І хотіли, що підняти дітей, молодіж. Я як координую все такої роботи, і школу, і ром-арт школу, і багато чого. І так ми піднімаємо рівень життя і рівень. Вони вже були на чемпіонат України, один були з 20 кращих, так що багато і багато вони побіждали, багато соревнованнях. Та окрім спорту, каже Карло Горват, діти розвиваються і в інших напрямках. Зокрема, співають та танцюють. Свої таланти змогли проявити перед початком змагань. Самі змагання проходили у різних вікових категоріях. Участь у них взяли 11 клубів з міст Мукачево, Ужгород, Свалява, Хуст, Львів, Тернопіль і Чернівці. Щодо правил, то самі молоді спортсмени боролися 3 раунди по хвилині, а от юніори – ті самі 3 раунди, але вже по 2 хвилини. В першу чергу ми слідкуємо за тим, щоб боксери правильно наносили удари, тому що діти ще недостатньо технічно виконують удари, бувають удари за відкритою перчаткою, по затилку, нижче пояса. Ми стараємося зробити так, щоб діти правильно били, зразу робимо попередження, зауваження, так що з цим у нас все нормально. Маленький Габріел радіє своїй перемозі. Золото в хлопця вперше, хоча й має вдома вже 4 медалі. У своїх силах цього дня юний спортсмен був упевнений. Я був розрахований на перемогу. Були дуже класні емоції. Був дуже сильний суперник. Це завдяки моєму тренеру. Там сьогоднішній бой мені дуже сподобався. Думав, що я виграю. Програв я. Незважаючи на результати боїв, для кожного спортсмена це хороший досвід. А от організатори та ініціатори змагань сподіваються, що з кожним роком цей турнір буде ставати все більш популярним.